Харківський ліжник, богданський, кажуть. Ну, богданський наш ліжник, це наші предки, з давніх-давен робили, і зараз робимо це. Наші такі жінки є старі, давні, що себе виробляють, а до нас приносять увалило. І ми його кидаємо, там він крутиться, валяється, потім висушуємо, потім начісуємо. Гуцульські ліжники тут є ще не у всіх. Ткати їх колись вміла кожна господиня. Зараз тих, хто займається цим ремеслом, залишилось вже небагато. Одна з них – пані Марія. Моя мама валяла 40 років, мама померла. Це лишилося нам від мами. А ліжників вже тепер нема багато так. Давно май багато робили, тепер одіяла. А тепер уже нема так багато ліжників, але все одно ще приносять, доки ще валило робить. Надати виробу щільності допомагає так звана гуцульська пральна машина – дерев'яна діжка, яку будують прямо на потічку. У пані Марії єдине валило в районі і цілком можливо і в цілій області. Вода, що спадає згори, обертає виріб, вибиваючи кінці спрядиної вовни. Та після сильних дощів валило замулило. Зазвичай вода тут прозора. Вівця це обстрижує, потім це миє вовна. Потім чихриси на спеціальних щітках, потім це пряде, а потім на спеціальному станку чеси. Чеси, а потім це валяє тут у нас. За час перебування у валилі ліжник стає тугим та пухнастим. Згодом його сушать на жертках, розчісують щіткою, аби розпушити вовну. На один ліжник шерсті потрібно майже з 5 овець. На цей ліжник вийшло 6 кілограм шерсті, це чистої, митої. На ньому дуже корисно спати, тому що він з натуральної шерсті і дуже від ревматизму. Ліжник може бути розкішним покривалом на ліжко і килимом на стіну чи підлогу. І теплою ковдрою. Туристи охоче купують це пухнасте диво, використовують його під час обрядів. Хто хоче спати, він не начесений. Якщо він гарний і начесений, він тоді гарний виглядає на дивані його застелюють. У нас пані Володим до церкви носять до вінчення ліжник. Кажуть, що у справжнього ліжника особлива енергетика, яка передає силу гір і теплорук майстрині.